Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. У центрі Хмельницького на перехресті вулиць Кам'янецької та Гагаріна перекинулась автівка. У поліграфкомбінаті показали, як виглядатимуть бюлетені на позачергових парламентських виборах. Фермерів з Хмельниччини навчали, як заробляти гроші на равликах. Аварія в центрі Хмельницького сталася сьогодні близько 13:00 на перехресті вулиць Кам'янецької та Гагаріна. Зіштовхнулись легкові автомобілі «Рено Кенго» і «Фольксваген Таурек». Від удару одна з автівок перекинулася. Водія «Фольксвагена» було шпиталізовано до травматологічного відділення міської лікарні. На перехресті вулиць Кам'янецької і Гагаріна поблизу обласної філармонії патрульні регулюють пішохідний перехід. Тут сталося ДТП. На даний момент відомо те, що автомобіль «Рено Кенго» рухався зі сторони Либідь-Плази і повертав на вулицю Гагаріна. Автомобіль «Фольксваген Туарег» рухався з вулиці Гагаріна і зі слів очевидців мав повертати на вулицю Кам'янецької. Зі слів очевидців та також водіїв, останній поїхав на забороняюче червоне світло, внаслідок чого сталося ДТП. Під час зіткнення машина перевернулась. Наразі на місці аварії працює слідча група. Водіїв та пасажирів автівок на місці аварії вже немає. Немає загиблих. Два автомобіля учасників дорожнього руху були троє, тобто пасажир ще була в «Рено Кенго». На даний момент ніхто не постраждав, лише водій «Фольксваген Туарег». Після огляду лікарів водія «Фольксваген Туарег» забрала швидка з підозрою на перелом лівої руки. Водія шпиталізовано до травмпункту міської лікарні. Хмельничанин Віталій Поліщук, який бачив, як все відбувалося, каже, дорожньо-транспортна пригода сталася через мотоциклістку. «Фольксваген їхав по другій смузі, а «Рено» їхав по третій смузі. Перед «Фольксвагеном» їхала мотоциклістка. Не знаю, він їхав дуже швидко, він, мабуть, її не побачив. Тому, коли він вже був близько до мотоциклістки, щоб в неї не врізатись, він різко взяв вліво, на третю смугу. А там їхав помаленьку «Рено», жовта машина, вона готувалась повернути ліворуч. І виходить, він її зачепив, і вона перевернулася. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини. Загалом від початку 2019 року на Хмельниччині сталося 221 ДТП без травмованих. Про це ЮА «Поділля» розповіла пресофіцер патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За словами прес-секретаря Національної поліції Хмельниччини Інни Глеги, в аваріях, які трапились цьогоріч в області, загинуло 29 осіб. Проголосували за проект нового виборчого кодексу з відкритими списками сьогодні троє нардепів-мажоритарників від Хмельниччини – Роман Мацола, Володимир Мельниченко та Сергій Мельник. Присутній у сесійній залі під час голосування депутат Андрій Шинькович не голосував. Не були присутніми під час засідання голосування 4 із 8 нардепів від Хмельниччини – Віктор Бондар, Олександр Ксенжук, Олександр Герега та Сергій Лабазюк. Загалом за ухвалу законопроекту проголосували 230 нардепів. Депів проти 8. Нагадаю, два роки тому Верховна Рада ухвалила в першому читанні проект виборчого кодексу. Він передбачає можливість обирати депутатів за відкритими списками, тобто щоб виборець голосував не за партію, а за конкретного кандидата на пост народного депутата. До розгляду у другому читанні парламент перейшов 6 червня. Загалом після першого читання депутати розглянули більше 4,5 тисяч правок до закону. Ухвалений виборчий кодекс ще не буде діяти на позачергових парламентських виборах 21 липня. Він набуде чинності 1 грудня 2023 року. У поліграфкомбінаті показали, як виглядатимуть бюлетені на позачергових парламентських виборах. Нині надрукували 84% від необхідної кількості. Про це повідомив директор підприємства Юрій Онищенко. Коли планують завершити друк усіх бюлетенів та який їх цьогорічний розмір, дивіться далі. Ось цех, на якому друкують бюлетені для виборів 21 липня. За словами директора державного підприємства «Поліграфічний комбінат України», друк усіх бюлетенів планують завершити не пізніше, як за 7 днів до дня голосування, відповідно до законодавства. Для друку бюлетенів буде витрачено майже 14 мільйонів аркушів захищеного паперу. Ми порахували, якщо скласти всі бюлетені, які будуть віддруковані один на один в одну стопку, то її висота буде дорівнювати висоті найвищої вершини Африки Кіліманджаро – 5 кілометрів 895 метрів. Тут цех цінних паперів, де відбувається фінішна обробка бюлетенів.
Саме сюди надходять вже віддруковані, віднумеровані аркуші. Тут вони розрізаються, перераховуються і упаковуються відповідно до рознарядок Центральної виборчої комісії. Виготовлення одного бюлетеня у загальнодержавному виборчому окрузі коштує 4 гривні 20 копійок. У мажоритарних залежно від формату вартості – від 2 гривень 28 копійок до 4 гривень 68 копійок. Бюлетені мають 8 ступенів захисту і друкуються на папері вітчизняного виробництва. Один із багатьох видів захисту, який є в цьому бюлетні, ми можемо побачити тут, на цьому приладі. Будь ласка. Для голосування в багатомандатному окрузі бюлетень буде завдовжки 60 сантиметрів. В одномандатних округах розмір залежатиме від кількості кандидатів. На сьогодні найменша кількість кандидатів – 5, це 188 виборчий округ Хмельницький. І найбільша кількість кандидатів – 46, це 133 виборчий округ Одеса. Найменший бюлетень до 6 кандидатів буде 20 сантиметрів, найдовший – до півсотні кандидатів – 80 сантиметрів. Прізвища розміщуватимуться в алфавітному порядку. У разі повного збігу прізвищ, імен та по батькові кандидатів в одному окрузі розміщуватимуть за віком. Для кожної дільниці бюлетені замовляють із запасом. Тарас Бестянович, Ігор Якубчик, новини. 4 жителям Хмельниччини висунули підозру в незаконному позбавленні волі. Про це розповіла виконуюча обов'язки прес-секретаря Хмельницької обласної прокуратури Галина Присяжнюк. За її словами, людей незаконно лікували від наркотичної та алкогольної залежності. За попередніми даними, медичний центр без дозволів працював з липня минулого року. В рамках вжитих оперативно-розшукових заходів виявлено незаконну діяльність групи осіб, а це особи від 24 до 36 років, які нібито створили реабілітаційний центр з надання медичних послуг особам із залежністю. Водночас встановлено, що особи, які утримувалися в даному закладі, абсолютно ніяких послуг медичних профільних не отримували. Заклад не мав такого права на надання послуг. За словами Галини Присяжнюк, за такі послуги рідні платили кошти. Даний факт був уже викритий, про що було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. В рамках кримінального провадження повідомлено про підозру 4 особам, організаторам даного закладу і, відповідно, за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання до 5 років позбавлення волі або обмеження волі. На даний час відносно усіх 4 осіб обрано запобіжні заходи в вигляді домашнього арешту. Як відкрити равликову ферму, чим корисне м'ясо слимаків та який на нього попит, сьогодні розповідали фермерам Хмельниччини голова та виконавчий директор громадської організації «Українська асоціація виробників равликів». Вони – фермери з Тернопільської області, які закликають скооперуватися в спілку, у якій є 86 виробників равликів із 19 областей України. Чи зацікавила ця інформація місцевих, розповість Світлана Парубок. У цій баночці мариновані равлики. На смак нагадують морських молюсків. Їх маринує фермерка з Тернопільської області Івана Бейдер, яка разом із чоловіком вирощує слимаків для їжі. Постійно ми вдома експериментуємо. Ми вже прийшли до того, що ми робимо крем-суп із равлика, випічка з равлика, паштет із печінки равлик. Равлики Івана з чоловіком вирощують третій рік. Починали, каже, з 200 землі. На нашій фермі ми цього року плануємо виростити 5 тонн равлика. Ми заклали ферму на 20 сотках в Шумському районі. М'ясо равликів, каже Роман Ривко, з високим вмістом білка і нежирне. Його багато їдять в Західній Європі, як і ціну на мікроелементи ікру молюсків. Панцир використовують в фармакології, слиз у косметології. Івана Байдель каже, продають м'ясо своїх равликів ресторанам Західного регіону України. Виростити молюсків для покупців ЄС складно. Ті за равликів найвищої якості правлять 4,5 євро за кілограм. Фермери з Тернопільщини кажуть, таких навчилися вирощувати. Та для експорту потрібні великі партії в десятки тонн. І закликають фермерів Хмельниччини скооперуватися для спільної справи. Натомість готові поділитися технологіями, досвідами і холодильними установками. Ми хочемо розвинути цей бізнес в Україні. В країнах Європи так вирощують равлики в малі ферми. Так, це є звичайний сімейний бізнес. На зустріч приїхали 13 місцевих фермерів. Ігор Шельгорін з Дунаєвець каже, зацікавився равликівництвом давно. Ну, воно мене цікавило вже не сьогодні зацікавило. Є земля під особисто селянське господарство, є земля під комерцію, не знаю, на які правильніше. Тобто вона поки простає, треба її щось використовувати. Думали про щось інше, але це такий тихий бізнес.
Заступник директора департаменту агропромислового розвитку Хмельницької облдержадміністрації Вадим Конончук каже, зацікавлені можуть скористатися державними програмами підтримки фермерських господарств. Основна програма, яка цікава зараз суто сімейному населенню, це компенсація за ЄСВ. Держава на протязі 10 років платить за неї ЄСВ в окремих пропорціях. Від 10% на 10-й рік до 90% на перший рік. Зараз в Асоціації виробників равликів 86 фермерів із 19 областей України. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини. 13 липня у Кам'янці-Подільському відбудеться перший регіональний фестиваль настільних ігор «Ігрофест». Про це нам повідомила організаторка фестивалю Ірина Раїнчук. Під час фестивалю можна буде пограти у настільні ігри, спробувати власні сили у турнірах, почитати комікси та відвідати майстер-класи. Захід проходитиме у Національному історико-архітектурному заповіднику «Кам'янець», додає Ірина Раїнчук. На фестивалі буде представлено різноманітна кількість настільних ігор. Так як ми хочемо поширити настільні ігри як вид дозвілля серед дітей та молоді, щоб забрати їх трішечки від гаджетів, хочемо показати, що з друзями весело можна проводити час і просто граючи настільні ігри. Тому вирішили провести такий фестиваль, ознайомити більшу кількість населення саме з настільними іграми, саме з таким як видом відпочинку. На фестивалі для дітей будуть проведені майстер-класи. Це лего-моделювання, також майстер-клас по ліпці повітряного пластиліну і по шиття м'якої іграшки та майстер-клас по 3D-конструюванню із паперу. Також буде вперше у нашому місті, я думаю, на такому масштабному буде майстер з Києва, який буде проводити рольову гру «Підземелля і дракони», англійська це «Dungeon and Dragons». Нову програму «Літній вечір з органом» підготували у Хмельницькій обласній філармонії. Автори – заслужена артистка України Наталя Молдован та солістка філармонії, лауреатка міжнародних конкурсів Анна Попова. У концерті звучатимуть музичні твори різних епох – бароко, романтизм, сучасна музика. Частина творів буде виконуватись вперше. Початок 14 липня о 17:00. Ми вирішили зробити такий експеримент. Я заспіваю арію Даліли з опери «Самсон і Даліла», Даліла Каміля Сен-Санса. Це оперний твір, який, звісно, виконується під оркестр, але ми вирішили зробити це під орган. І сподіваємось, що це буде цікаво. Також барочна музика, це буде Качині, Джордані. Це буде більш сучасна музика, К'яра Болеро. Відкриття постійної експозиції із фондів «Натхнені Бойчуком» відбулося сьогодні у Хмельницькому художньому музеї. У виставці представлено більше 60 робіт 50 авторів – учні Михайла Бойчука. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. Михайло Бойчук є одним з засновників Української державної академії мистецтв. Розповідає заступник директора з наукової роботи Хмельницького обласного художнього музею Олена Михайловська. Його головний феномен полягає в тому, що він якраз здійснив мрію сучасних художників дечому. Зараз дуже активно думають про те, що є спільного у нас з світом і що є власно сути нашого ідентичного. Якраз йому ще на початку, 100 років тому, вдалося вивести певну формулу, що дійсно базуватися треба на мистецтві світовому. Притому всередині тебе має бути абсолютно чіткий принцип розуміння народного мистецтва. Михайло Бочу склав своєрідні настанови для своїх студентів, додає Олена Михайловська. Цікаві були базові принципи виховання студентів. Спочатку він говорив, що треба відмовитись від самого себе. В цьому, між іншим, теж такий дуже великий аскетизм художній, тому що кожен художник з дитинства себе бачить зіркою, кимось неповторним, таким єдиним в світі. А насправді він казав, що спочатку ви маєте зрозуміти цей світ, хоча б якось, зрозуміти мистецтво світу, зрозуміти свій народ, а потім вже проявляти себе. У роботах Бойчука простежує філософа Григорія Сковороди, каже директор Хмельницького обласного художнього музею Ольга Долінська. Михайло Бойчук надихався філософією у Григорія Сковороди. І, власне, Григорій Сковорода вважав, що людська думка – це райський сад, у якому головні – це мир та любов. Багато робіт художника і його учні було знищено тоталітарним режимом, розповідає Ольга Долінська. Дуже багато років
вони були під забороною, але незважаючи на усі гоніння, на тюрми, репресії, зацікавленість до творчості бойчуківців, вона не те, що згасла, а вона з кожним роком все зростає. Учасник виставки Юрій Ерметов каже, що на картинах є щось сакральне. Тут є сакральність, по-перше, це дуже яскраво виражено, тобто деякі роботи прямо в цьому присвячено, але більшість робіт в них є оця якась глибина в роботах. От і є національні колорити. Фонд Хмельницького обласного художнього музею нараховує близько 7 тисяч робіт. Виставка триватиме більше року. Андрій Гмений, Віктор Кривий, новини. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось.